Так, усім привіт із Полтавщини, що це мета. І так, усім привіт із Полтавщини. Не пройшло в нас і місяця, як ми нарешті виїхали молотить пшеницю. Все в нас там не давав дощ. Що не два дні поле, потім щось по суше, потім опять поле, потім опять по суше. Коротше, ми все оце мучились. Вже. А це щось трохи так дало, вроді, там і то однак хмариться, на ніч опять дощ. Ми думали, виїхали, подивилися, там поміряли влагу. І думаємо, така, ну влага 12, в принципі, можна молотити, хоч трохи там, думаємо, вихватим, хоч пів площі там до дощу. А потім опять будемо сидіти і голови чухати. Коротше, вже на полі трохи вже розкосився, краї обійшов, комбайник там воно погнав. Отакий на даний момент фон у нас, така ситуація. Це у нас сьогодні яке? Ага, 24 липня. 24 липня, блін, ми такий період не молотили ще ні разу в житті. Коротше, що? Ось. Отака вже вона почала темніть, чорніть. І містами я росей колосок роздавлював, то знаходив зелінки пророщі. Коротше, зерно, я б сказав би, це фураж, не в дугу. Ну це цей сорт, другий там взагалі сорт, там воно чуть крупніше трошки. Ну таке, оце ось ми приїхали, розкосились, поміряли вологу, а воно показує там 15, там ми трошки підождали. А воно зночі була роса така велика. Ну ось вже попробував на зуби, нормально. Як кажуть у нас, попробуємо на зуби пшеницю. Та ні, вологомір є, поміряли вологу. Та вже вон чується, як шумить вона. Сухенька пшеничка. Ось видно, як один сорт. А це ось другий сорт. Ну така теж. Бісь його зна. Хто знає, що воно буде? Даже ось трохи положили ось. Ну такий фон красивий. Красиво вона так стоїть. Вроді сипе. Не знаю. Я тут одне і надіявся, що вона буде по 50 сипати. Ну. Може. 50 тільки в фуражу буде. Ну та нічого. Подивимося. Я думаю. Вона покаже фон горі. Ну ось крупніша видно. Вон видно, яка вона. Може на другий клас витягнемо. Ми вже загрузили трактор, вже поїхав із прицепом. Бо таке перше молот зробили, молотнули по краях, а воно трошки таке сереньке. Ну ще влага не ушла. То ми висипали його віддільно, там досушимо вже в ангарі хай. Ну так. А я зараз ось КамАЗика пригнав, поставив. Будемо потихеньку грузитися. КамАЗика підмочули. Готовий до бою. А на днях у нас такий дощака був. Ось там ось їхав з градом. Лупило таке, блін. Такі переливи, я не містами думав, а в нас калюжа така була, проїжджав, а аж КамАЗ так чуть не сів, блін. Да. Коротше, надіюся, трохи ловим, обмолотим до дощу. І опять точку дощу будемо ждати, вон дивись, що вже натягує. Ну напарює таке, що. Ну пшениця вже містами. Вже почало навіть і це, трошки підсипатися. Я там знаходив, замітив таке. Ну видно, вона аж
темна вже така, вже оцих дощів срониних. Ну то як срони, то я так виразився. Вони то не срони, дощі, ну як для пшениці вони зараз вже не нужні, а от для соняшника, для кукурузи вони лишніми не будуть. Хоча вже дало нормально, так прилічно дало влоги, то видно, що вона якась встрелена кукуруза вгору. Качан попер, якраз воно зав'язався, воно піде наливатися, буде бомба взагалі. Ну, надіємося. Так. Короче, от така у нас ерунда. Працюємо. Положило її пшеницю. Вообще так. Ну та нічого, там жатка підбирає, нормально. Вони вже бункерок висипав один. Зараз ще пару бункерів і будуть пекти на базу. Непогано сипе пшеничка. Вроді би то десь около 5 сипе. Подивимося, що воно на горі покаже, яка вона буде. Ну, може на другий пас і витягнемо. Ну, маса хороша така, видно так воно. Настільки, що в комбайні катався, то так замітно було, і стоми аж набиває. Аби ще було тоді, коли треба було дощо, то було б взагалі ідеально. Oh, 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 oh
так, загрузився. Тон 13, думаю, мені сипнули. Десь так, з поля так виїхав. На першій скорості трошки так. Тяжкенько, бо воно дощі йшли, сиренько було. Трошки печу на базу вигружатися. Мужики там воно сіли обідати, а я погнав. Там уже потом пообідаю. Ех, як гарно соняшник світе. Аж нема в повному розгарі, вони ще люди вже жнивують. Трошки дала погодка, то пішло. Ось хлопці якраз вигружають.